нас всі залякували. І сьогодні особисто до мене йдуть погрози фізичного знищення. Під'їжджають мотоциклісти, погрожують, натякають на сквер і кажуть, відмовся, бо будуть у тебе проблеми. Моя дружина вже 3 місяці не виходить з будинку, вона як на комендантській годині. Зараз розглядається справа в Північному апеляційному суді. Підстав для розгляду цієї справи немає ніяких. Апеляційне провадження, на моє переконання, теж відкрито суддями безпідставно. Київська міська рада, вона прийняла рішення про те, що буде виготовлений проєкт для цієї земельної ділянки, для її благоустрою. На це все. З Київської міської ради потрібно було всього лиш 50 тисяч гривень. Ми самотужки могли тут почати свої роботи, але за законом ми не маємо права. На жаль, за весь цей час нам в Солом'янському районі ніякої підтримки не було надано, тільки були обіцянки. Хочу висловити свою подяку від імені ініціативної групи, в тому числі організації «Стоп корупція». Ця організація завжди поряд з нами.